Всім привіт, це Розупен Рі. Ви навіть впізнаєте, де я знаходжусь. Я думаю, що вже всі знаєте, що я вже знаходжусь в Єгипті. Просто на осінніх канікулах. Цього б не можна було б зробити ось таке. Просто поїхати в Єгипет, посагуратися, просто насолоджитися життєю. Мені здається, що не вийде другу годину відео. Ну все, всім пока.